Ірина Дмитрівна, 18 квітня Львівський апеляційний суд мав розглянути справу щодо вашого поновлення на посаді. Однак суд перенесли на 9 травня через те, що на засідання не прийшов представник Львівської політехніки. Якою була атмосфера в суді, Ірино Дмитрівно, і чи надав якісь пояснення цей представник, який не прийшов? Ну, напевно, найважливіше з'ясувати, чому представник не прийшов. Він повідомив суд про свою відсутність, але жодної мотивації своєї відсутності він не навів, про що повідомила нам суддя, пані Світлана Миколаївна. З огляду на судову процедуру, суд абсолютно має право дочекатися відповідача, давши йому таких два шанси. На мою думку, нам би треба було законотворцям думати над тим, аби люди, які без поважних причин не приходять до судового засідання, платили штрафи. Звісно, що якщо є поважна причина, то тоді це можна розуміти. Тут поважної причини не було. Щодо другого контексту, у залі було надзвичайно багато людей, так багато, що ця зала не могла вмістити усіх охочих, але з огляду на догоду хочу подякувати поліціянтам, які створили усі якнайкращі умови для всіх охочих потрапити до зали, відчинили двері так, щоб аудиторія за межами аудиторії чула, що відбувається в судовому засіданні. Я дуже дякую людям за те, що вони так активно прийшли підтримати, бо кожен з нас абсолютно впевнений, що справедливість переможе. І ми живемо в тому світі задля правди і задля любові до добра. І нарешті третє. Чому, на мою думку, не прийшов відповідач, як це називають у праві, з Львівської політехніки, тому що відповідати їм нема що. Бо порушено абсолютно всі процедурні моменти щодо так званого протоколу ректорату, який писали вже після того, коли мене було звільнено. Протокол не має жодного підпису. Відповідно до протоколу ніхто не голосував за якийсь мій аморальний вчинок, тому що ніхто не з'ясовував, що таке аморальний вчинок. І ніхто чітко не вказав, за що властиво звільнено Ірину Фаріон. Це не доведено ні судом першої інстанції, ні тим більше такого права, як визначати, що таке моральний проступок, немає ректорат Львівської політехніки. Тобто це чистої води політичне замовлення, перед яким право безпорадне. Тому представник юридичного відділу Львівської політехніки обрав такий спосіб не приходити, розуміючи, що з огляду на право суду не слухати цієї справи, то можна скористатися таким відтермінуванням. Але відтермінування може бути ще і 9 травня, одначе після того, так чи інак, апеляційний суд має послухати доводи мої і послухати доводи мого адвоката, які абсолютно рознесуть у пух і прах те, що вигадав собі ректорат політехніки під тиском міністра освіти Лісового, який, я упевнена, з наступного понеділка вже піде у відставку. Як і у відставку має піти весь ректорат Львівської політехніки. Це єдине, що може їх врятувати від самоостаточного самознищення. До речі, про Оксану Лісового, ви щойно про нього згадали, з'явилася інформація від народного депутата Гончаренка, що, ймовірно, Оксана Лісовий піде у відставку. Хто, на вашу думку, може обійняти цю посаду? Чи є у вас якісь припущення щодо цього? У мене нема припущень щодо цього, тому що колода карт у руках президента і у руках Верховної Ради ніколи не передбачала сильні і самодостатні, і якісь особливі фігури, які б могли представляти нашу освіту і науку. Я роблю цей висновок на основі того, яких ректорів у нас призначали, і останній скандал, просто безпрецедентний скандал, пов'язаний із призначенням ректора чи ВО ректора авіаційного університету. Тобто людина, яка не має ні наукового звання, ні належного досвіду педагогічної роботи, до цього виконувала ролю проректора з наукової роботи, людина без звання була проректором з наукової роботи. Тобто влада тих людей, яких в 19-му році обрали, надто далека від наукових цінностей, наукових пріоритетів, вона взагалі не розуміє, що таке вища освіта. І якщо вона втручалася у процеси вищої освіти ось через Лісового, то тільки задля того, аби виконувати вказівки за кордону, які абсолютно не йдуть нам на користь. Йдеться про те,
що в нашому міністерстві освіти в часи Квіта і Гріневич були створені щонайменше 6 департаментів, які не фінансуються з українського бюджету. І якщо ці департаменти не фінансуються з українського бюджету, ми над ними не можемо мати жодного контролю. І понад то, ці департаменти аж ніяк не працюють у цій ідеологічній площині, яка нам потрібна. А освіта повинна базуватися передусім на національних пріоритетах. І ми, власне, побачили, як в часи і Квіта, і Гриневич, і, зокрема, Лісового, який, я впевнена, буде відставлений наступного тижня, ось оцей найосновніший складник освіти національний системно знищували і убивали. І про це свідчить злиття предметів у школі, зокрема, зарубіжної літератури, української літератури, безпрецедентне зменшення годин української мови, української історії України у вищих навчальних закладах і найстрашніше вилучення української літератури як обов'язкового предмета на, як вони тепер це називають, мультипредметному тесті, чи як це колись називалося, ЗНО. Цей предмет мають обов'язково, як це колись було, складати абсолютно всі, тому що українська література формує національну свідомість. Чи ти комп'ютерник, чи ти інженер, чи ти хто, ти, по-перше, маєш володіти українською мовою належно, а не на рівні судді Стрільбицького, який мені виносив вирок, зробивши 150 помилок на 16 сторінках. До речі, в апеляційному відзові з Львівської політехніки ще якийсь чоловік від Львівської політехніки, не пам'ятаю його прізвище, він, власне, відповідач, зробив 50 помилок на 6 сторінках. Я це ще не опублічила, бо просто дуже не хочеться в такому мотлухові весь час перебувати. І ось ці люди працюють проти української національної науки, і передусім це свідчить ось кількість предметів у школах і кількість годин на ті предмети, які насправді мали би мати набагато більшу кількість, ніж вона передбачена. Тому, на мою думку, Лісовий це довів просто до краю. І я сподіваюся, що ситуація з його відставкою буде доведена до кінця. А щодо персони, яка може представляти Міністерство освіти, я не думаю, пані Мар'яно, що нам треба з вами ворожити, а просто максимально людям освіти на своїх місцях робити всупереч тому, що робили наші чиновники від освіти, яких призначала дуже непрофесійна влада у освітній царині і в царині науковій. Але наголошу на тому, що самі науковці і самі освітяни не меншою мірою винні в тому, тому що вони мовчки спостерігають за тим, вони потурають цьому, вони по-рабському схиляють голову і виконують бездумні вказівки чиновників з Міністерства освіти. І ось ця історія зі мною яскраво про це свідчить, тому що це виразне політичне замовлення з боку, власне, Лісового, ректорату Львівської політехніки, який себе так збезчестив. Угу. Ірина Дмитрівна, але ви як людина, як ніхто дотична до української науки, людина, яка творить цю українську науку. І, власне, я вас бачу на цій посаді. Я би дуже хотіла, аби ви обіймали посаду міністра освіти і навели лад в тому всьому, що відбувається. Але поки ми до цього не дійшли, які би ви назвали три прикмети якісного міністра освіти України? Який міністр освіти зараз потрібний Україні у 21 столітті, зокрема у 2024 році? Дуже дякую. Міністр освіти повинен передусім мати національний світогляд. Міністр освіти, який не має національного світогляду, є диверсантом на цьому мінному полі освіти. Це найнебезпечніша істота, яка може бути у політичному просторі. Тобто, обов'язково національний світогляд. Щодо його управлінських якостей, це зовсім не є визначальною ознакою, тому що він може найняти собі людей, які будуть здійснювати управлінські якості. Друге, це міністр освіти, який має бачити чітко стратегію розвитку української держави. Не просто розвитку української освіти і науки, а розвитку української держави. Тобто, які потреби українська держава має у тих чи інших кадрах. Тобто, скільки ми маємо випускати економістів, скільки у нас треба випускати інженерів, скільки у нас треба випускати комп'ютерників, скільки у нас де треба випускати людей. Тобто, основна функція міністерства полягає в тому, забезпечити найважливіші функції розвитку нашої держави. І нарешті третя функція – це кадрова політика. Кадрова політика – це також перевірка, максимальна перевірка людей на національний світогляд. Люди без національного світогляду не мають бути допущені у систему освіти навіть на гарматний постріл. Угу. Ось такі три визначальні ознаки. І найосновніший пріоритет – це пріоритет розвитку національної української держави. Тобто спільно Міністерство освіти має працювати
працювати із Академією наук, яка і має розробляти і показувати суспільству потребу держави в тих чи інших працівниках. І надважливо, обов'язково зберегти, обов'язково, це завдання номер один, зберегти державне функціонування освіти, не перетворювати освіту в бізнес, не перетворювати освіту в це страшне слово, яке вони вигадали стейкхолдери, коли сонце весело сміється, все на світі продається. Освіта – це не бізнес. Освіта – це спосіб утвердитися людині в себе вдома, у своїй державі і працювати на користь своєї держави. Тому ось цей складник бізнесу, який вони почали заводити в освіту від часів Квіта, і саме Квіт був автором ідеї роздержавлення освіти і переведення всієї освіти на приватне фінансування, це найстрашніше, що може бути. Тобто, навпаки, держава має зосередити усі свої можливості з огляду на побудову національної моделі держави, аби забезпечити безкоштовну, якісну освіту, а не навпаки відрізати можливість у людей здобувати освіту з державного забезпечення. Угу. Дуже дякую. І до ще дещо дуже важливого. Парламентська асамблея Ради Європи визнала Російську православну церкву інструментом впливу офіційної Москви і пропаганди. Це зафіксовано у резолюції, у якій також закликали визнати нелегітимним президента Російської Федерації Володимира Путіна. Про те, чому в нас досі не заборонена ворожа церква, ми говорили у попередніх етерах. І говорили про це не раз, бо немає політичної волі, невідповідний тип мислення. А що може вплинути на те, аби українські парламентарі врешті-решт ухвалили таке рішення? Або що має статися, аби неукраїнську церкву було заборонено? Чи маєте ви тут свої думки щодо цього? Я маю свої думки, шановна пані Мар'яно, в тому контексті, що чинна влада не є, даруйте за тавтологію, самочинна у своєму світогляді. Тобто, якщо би це були люди самодостатні, якщо б вони розуміли, що церква відповідає за душу людини, то отих чортів у рясах, а саме Федеральної служби небезпеки Росії, підрозділу Федеральної служби небезпеки Росії, в нас би давним-давно вже не було. Але вони самі були, так би мовити, прихожанами чи, як ми кажемо, парохіянами цієї церкви. У них це в головах. Тому цього дуже складно позбутися. Я пригадую свої етери ще 2015 року, центральні етери, коли я про це говорила, що Московська церква – це підрозділ ФСБ, з якою ненавистю журналісти центральні на це реагували, в якому світлі, ну просто відьма на мітлі, вони мене тоді виставляли. І аж тепер, коли за це голосує Парламентська асамблея Ради Європи, у нашому суспільстві, особливо в тому прошарку, яка бездушна і безголова, можуть відбутися якісь зміни. Чому? Тому що це реально не самостійні люди, їм потрібні якісь зовнішні чинники, вплив зовнішніх чинників. А поза як вплив зовнішніх чинників сьогодні ще й пов'язаний із фінансовою підтримкою України, то на них рішення такого характеру глобально можуть впливати. Це, власне, свідчить про дуже сумний рівень національного самоусвідомлення українців, тому що такі рішення щодо ПАРЄ і ухвалювали, здається, шведи у своїй державі, таке рішення ухвалювали естонці, але таке рішення не ухвалили українці, прекрасно розуміючи, що церкви перетворилися на місце збереження зброї, що церкви перетворилися на основні агітаційні майданчики путінської ідеології, що московська зброя, яка їде до Московії, покроплена від московських попів і так далі. І навіть це не пробудило значну частину українського суспільства. Бо суть навіть не в тому, що там ФСБшні попи щось правлять у церкві. Суть в тому, що туди заходять абсолютно несвідомі люди, які насправді є поплічниками Путіна і поплічниками зла. І чомусь наша прекрасна служба безпеки не особливо на це звертає увагу, власне через те, що вона не має вказівки від найвищого державного представництва. Тобто будемо сподіватися, що ось ці зовнішні чинники, які також демонструють нечувану еволюцію, так? Вони не розповідають нам про те, що має бути збережена свобода релігії, свобода вибору і так далі, бо тут не йдеться про свободу релігійних переконань. Тут йдеться про присутність ідеології чужої держави на території української держави, яка і має війну через те, що вона допустила тут присутність цієї держави, релігії, щонайменше від 1600 років.
86-го року, а власне через те, що тоді була дуже сильна москофільська фракція у православній українській церкві. Це також треба визнати. Якщо б цієї православної, якщо б цієї москофільської фракції тоді не було в 17 столітті, то не впав би Київський патріархат, і ми церкву свою би не втратили ще тоді, і щойно тепер ми її відроджуємо. Тобто, передусім, це залежить від нашого способу мислення і від нашої готовності реально бути державницькою нацією, тою державницькою нацією, яка будує своє життя на національному підґрунті, не зважаючи на якісь вказівки зовні, а виходячи лише з власного інтересу. А інтерес нас тут дуже простий. Колонізований розум, окупований розум, залежний і на релігійному рівні, ніколи не дасть незалежного розвитку для нашої держави. Угу. Абсолютно. Освіта, потім обговорили церкву, а тепер мову. 17 липня 2024 року набирає чинності пункт 6 частини 8 статті 40 закону України про медіа, що посилює вимоги щодо використання державної мови в етерах українськомовних програм. Відтак, вже за 3 місяці використання недержавної мови в етерах допускається лише у вжитих учасниками програм, сталих виразах, коротких фразах чи окремих словах, а усі виступи, інтерв'ю, коментарі, пояснення, запитання, окремі репліки тощо недержавною мовою мають бути перекладені, дубльовані або озвучені українською. Так сказав уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Він також наголосив на тому, що сьогодні в телеетерах загальнонаціональних телевізійних каналів практикується українсько-російська двомовність, за якої учасники застосовують російську мову без перекладу, озвучення чи субтитрування державною мовою. 17 липня така практика буде припинена. Української стане більше. Якою є ваша думка щодо цього? Ну, я дуже тішуся, що це нарешті відбудеться, тому що я до цього закликаю, Мар'яно, 20 років. І я не просто до цього закликаю. Ці мої заклики є предметом відкриття проти мене кримінальних проваджень. Служба безпеки порушила проти мене щонайменше 4 кримінальні провадження, і 2 з них, власне, стосуються моєї вимоги, аби будь-які суспільні верстви, незалежно від того, чи це військовики, чи ще хтось інший, у публічній царині спілкувалися винятково українською мовою. І ось це тепер закон про функціонування української мови щонайменше 17 липня набуде чинності. А Фаріон про це говорить 20 років. І ще одне, в 20-му році, здається, чи в котрому, я вже не пригадую, в 20-му році якийсь Лабунський, здається, його прізвище, звернувся до Львівського суду з вимогою притягнути Ірину Фаріон до відповідальності за те, що вона вважає, що в публічному просторі не має звучати російська мова. І який був вирок суду тоді? Вирок суду в першій інстанції був, звісно, що на мою користь. Потім він подав до суду апеляційного. Вирок апеляційного суду також був на мою користь. І врешті-решт, на мою користь, була постанова Верховного суду України від 13 квітня 2022 року. А цей Лабунський розповідав нам про те, що я принижую його честь та гідність, тому що вважаю, що російська мова в публічному інформаційному просторі загрожує нашому суверенітетові. Отже, я змушена була пройти впродовж 2 років через судові процедури, аби доводити це цьому внутрішньому ворогові. І, власне, тепер та сама ситуація. Тому що мене знову звинувачують в тому самому, що мене звинуватили в 20-му році. Тільки тоді це був якийсь Лабунський, а зараз мене звинувачує Львівська політехніка з подачі міністра освіти Лісового, що начебто, я перепрошую, я образила честь і гідність когось там, напевно, ось цього, як він називається, Жоріна, який з допомогою матів кудись мене послав. Так от тепер у відкритому інформаційному просторі ці мати від Жоріна, напевно, також перекладатимуть українською мовою. Роблю висновок з того всього. Якщо би ми у нашому політичному житті усе робили вчасно і ухвалювали такі закони 20 років тому, добре, найбуде, 10 років тому, реально ми би жили в зовсім іншій державі. І ніяке пуйло не сміло би нас не пасти. Тому що пуйло би знало, що тут живе нація потужних, самодостатніх українських людей. І я неодноразово наголошувала на тому, що пуйло здохло би,
в ту прекрасну мить, коли вся Україна заговорила би українською мовою. Зверніть увагу, тодішні ці мої слова журналістові одного із львівських каналів викликали просто бурю емоцій. Як же ж Фаріон сміла це сказати? А сказала я в 2015 році. І ось ми маємо такий результат, що закон, який ухвалили в 2019 році, у базових наших статтях, які впливають на свідомість наших громадян, набуває чинності аж за 5 років. І ми щойно тепер, в час страшної війни, коли на нас летять ракети, коли цієї ночі під страшною загрозою було наше величне місто Дніпро, говоримо про те, що нарешті, можливо, як подарунок нашій декларації про незалежність, 17 липня всі наші засоби масової інформації в публічному просторі возговорять мовою Тараса Шевченка і Степана Бандери. Слухайте, та це на сміх курям. Ви собі уявіть на одну секунду, що в Польщі у публічному просторі хтось говорить німецькою мовою і його не перекладають. А поляки під німцями також перебували тривалий час. Згадайте, що в публічному просторі в Польщі хтось би говорив в етерах московською мовою, і це би не перекладали. Тому, звісно, ми сьогодні звертаємося по допомогу до Польщі, ми звертаємося по допомогу до Німеччини, ми звертаємося по допомогу до Сполучених Штатів Америки, де в їхньому парламенті всі говорять якою мовою? Англійською, хоч в них величезна спільнота існує там іспаномовна. Тому висновок простий. Добра ложка та, яку тобі дали до обіду. А якщо у тебе забрали обід, але лишили в руках ложку, то ти тою ложкою хіба собі можеш по чолі траснути. Оце треба робити все вчасно, а не аж тоді, коли на нас летять ракети. Погоджуюсь. От щойно ми обговорили цей мовний закон, а от недавно у мережі з'явилось відео від харків'янки, хоча, певно, вона себе ідентифікує як харківчанка, яка скаржиться на те, що її не хочуть брати на роботу. Послухаймо зараз. Говорить, я вам вечором скину ответ. Значить, збрасувати на мене ответ. А, на жаль, ми відмовляємо вам, тому що ви не володієте українською мовою, не спілкуєтесь вільно. Так, я не спілкуюся українською мовою. Так, я живу в Україні. Так, і до цього часу у нас не було цього всього. Ну, не було. Ми всі друг друга розуміємо, ми всі общаємося. На тому язикі, на якому ми общаємося, тут завжди. Ну, просто всегда. Что теперь сделать? От, вона обуриться, бо ми ж завжди так говорили, що мені делать? Я переконана, що у неї, Ірина Дмитрівна, не виникло би труднощів із вивченням іноземної мови за кордоном, тому що там жорстко і правильно. Якщо ти не знаєш німецької мови у Німеччині, ти не зможеш не те, що обіймати якоїсь державної посади, ти не зможеш влаштуватися на роботу зовсім. Яким чином, на вашу думку, має бути налагоджена мовна політика не тільки у медіа, тому що тут легше, а й у таких робочих відносинах? Феєрична дурепа. Це перше, що я думала, спостерігаючи за тим тілом. Що їй робити? Гибанути звідси, як казав мій дідо. Чого вона тут сидить? Хай пиляє до Путіна, сідає на танки і їде. Це, Мар'яно, завжди був мій основний посил суспільству. Соціальні ліфти. Не дати роботи і не дати освіти, якщо людина не володіє державною мовою. На превелике щастя, ми дожили до цього, що ось таким тілам роботи не дають, якщо вони не володіють державною мовою. Це означає, що народжується сильна, вільна, самодостатня Україна. Це лише свідчення того, що ми на шляху перемоги. Це найкраще, що я могла сьогодні почути за час нашого з вами етеру, коли відмовили ось цьому тілу, яке, ну, на мою думку, є просто яскравим образом виродженства. І якщо ми вже згадали з вами про це героїчне і незламне місто Харків, то до мого апеляційного суду, який відбувся вчора зранку, приїхав чарівний панич, для того, щоб засвідчити мою підтримку. І форма підтримки полягала в тому, що він почепив цілу низку синьо-жовтих кульок на огорожі біля апеляційного суду. І в інтерв'ю вашому журналістові з вашого каналу сказав, що така була його форма підтримки, тому що для нього, як харківця, питання української мови – це питання перемоги України. Ось ви маєте два шляхи розвитку України. Шлях
цього юнака, якому 28 років, і, як він сказав вашому журналісту, він записався до інженерного батальйону і риє окопи. Але в ту ніч треба було сісти на поїзд, приїхати до Львова і засвідчити підтримку. І свідчення абсолютної і повної поразки України, і повного і абсолютного блокування таких людей від їхнього соціалізування, тому що вони не можуть соціалізуватися в суспільстві, якщо вони не знають мови, тому що це аксіоматичні речі. Нам цього не треба їм доводити. Абсолютно. Не треба доводити, а зробити, власне, так, як було зроблено. Ви не володієте українською мовою, ідіть геть. І це прекрасно. Я навіть зацитую слова цього хлопця з Харкова, його звати Сергій, і він сказав, що я вважаю, що потрібно відстоювати свої права, зокрема, на мовному ґрунті. Мені це болить. Я, як мінімум, що можу зробити, це говорити українською та пропагувати українське. А якщо, наприклад, незаконно когось звільняють, то потрібно приходити під будівлю суду і висловлювати свою громадянську позицію. Які різні люди з одного міста. Це було з позитивного. Є ще дещо негативне. Український бренд, такий вишиванок «Етнодім», створив серію сорочок, яку присвятив країнам-союзницям, що підтримують Україну у боротьбі за незалежність. Однак, відбираючи символіку, дизайнери використали символ польської армії Крайової, яка століття тому саме боролася з українцями, зокрема вояками УПА. Подробиці цього скандалу дивимось у матеріалі. Воювала проти УПА і вбивала українців. Бренд українського одягу «Етнодім» потрапив у скандал через вишиванку на честь польської армії Крайової. Нещодавно «Етнодім» спільно з Міжнародним легіоном Головного управління розвідки презентували колекцію вишиванок, присвячених країнам, чиї добровольці допомагають Україні виборювати свободу. Однак користувачі мережі звинуватили бренд в тому, що ті не знають історії, адже сорочка, присвячена Польщі, містить символіку армії Крайової. Творцям тематичного одягу закидають популяризацію символа армії, яка відома вбивствами цивільних українців та протистоянням українській повстанській армії, яка боролася за незалежність. На патріотичність бренду відразу звернули увагу громадські активісти, після чого мережа вибухнула обуренням. Цікаво, чи є у Польщі бренд такого рівня, щоб створити одяг із символікою УПА? Ще б сорочки а-ля гестапо та НКВС зробили б. Це ціна на знання історії, не вігластво. Ціна, яку ми щодня сплачуємо кров'ю. Коли косиш під патріота і робиш на цьому добрі гроші, але не маєш зеленого поняття про власну історію. Після розголосу на сторінці у Фейсбук компанія визнала свою помилку. Під час створення сорочок проводили серію досліджень та опитувань, на основі яких розробляли дизайни. Серед десятків символів ми допустилися однієї помилки і готові її виправити, повідомили в «Етнодім». Згодом стало відомо, компанія таки зняла скандальну сорочку з продажу як на своєму сайті і сторінках у мережі, так і на міжнародній платформі. Максим Турчинський, телеканал НТА. Єдине, що позитивне тут, так це реакція громадськості, тому що громадськість ми бачимо небайдуже, і ці всі коментарі у Фейсбуці свідчать про те, що люди розуміють, в якій системі координат ми зараз перебуваємо, і що ця сорочка, вона насправді підсвітила винятково незнання історії тих людей, які створюють такі сакраментальні для українців речі. Що ви думаєте про це? Я звернула увагу на коментар свого побратима Ігора Мірошниченка, він був чи не найкращий в тому контексті. І наголошу на такому, що чинна влада, насправді, якщо і змушена тепер повертатися до української історії, тому що це люди, які не виховувалися на українській історії зараз при владі, вони завжди оминають у своїх вимушених історичних екскурсах, бо без знання своєї історії нема мотивації захищати Україну сьогодні, так? А людей ж треба мотивувати на захист Батьківщини. Вони завжди оминали, пані Мар'яно, ось цей відрізок, надгероїчний відрізок нашої історії ООН УПА. Тому для них це абсолютно тера незвідана, земля непізнана. І вражає, що оцей бренд, чи як вони там називаються, співпрацював із ГУР, головним управлінням розвідки. Тобто, як люди, які представляють цей один із найважливіших державних органів, може перебувати на такому рівні невігластва? Як вони можуть не розуміти, що протистояння між армією Крайовою і українською повстанською армією, це було таке саме протистояння, як сьогодні між Збройними силами України і Московською армією?
армію. Тобто це абсолютне незнання української історії, яке насправді запрограмоване було нашим Міністерством освіти. І не лише від Діми Табачника починаючи, а передусім від Сергія Квіта. Тому що саме він після Майдану скасував обов'язковість історії України у вищих навчальних закладах. І сьогодні ми пожинаємо наслідки цього. Я впевнена, що керівники ось цього бренду, чи як воно там називається, я за тим ніколи не стежила, вони погано вчили українську історію, власне, через те, що вони не мали її у вищому навчальному закладі. А чому потрібно читати історію України у вищому навчальному закладі, а не лише в школі? Тому що тоді рівень свідомості зовсім інший. Тоді, тому що ти тоді починаєш сприймати історію як життя свого роду, і не лише мами з татом, діда з бабусею, ти сприймаєш історію як життя майбутніх поколінь, тобто своїх дітей. Знову ж таки, це вирок нашій освітній системі. Ми з вами починали з освіти, і я бачу, що освітою завершуємо. Але дуже правильні тут слова Ігоря Мірошніченка полягали в тому, що люди просто на спалахові патріотизму заробляють собі непогані гроші. Тобто це ось ці матеріалісти і утилітаристи, які завжди стрибають на піну, щоб з цієї піни собі щось скористати. Бо, наприклад, фірма «Зерно», яка також виготовляє еко-одяг, це люди, які надзвичайно дбайливо цей одяг добирають, виготовляють, базуючись, власне, на знаннях української історії. А тут базувалися, очевидно, на якихось уривках про чужу історію, не розуміючи, який це страшний внутрішній антагонізм породжує. Тому велике щастя, що українське суспільство на це реагує, і тут, власне, відбувається те, що завжди відбувалося в нашій історії, що наше суспільство, обираючи владу, в якийсь парадоксальний спосіб, завжди стає сильнішим за цю владу. Тому і змінює її.